Тризуб – символ мужності, сили та незламності. У цьому переконані дніпряни. Це символ нашої держави, наш герб дуже давній. І це, як можливо сказати, як доказ, що Україна існувала раніше, ніж Московія, наприклад. І що ми потомки Київської Русі, в них був такий самий герб. Це дуже важливо для українців. Я вважаю, що тризуб для нас є дуже символічним. Це як один із трьох китів, що тримає нашу державу. Він символізує нашу непереборність, нашу мужність, наша жага до того, щоб боротися. Свій шлях тризуб як герб України розпочав у 1917-му. Тоді його обрали символом УНР. Минуло 106 років, а він надалі відображає наші цінності, запевняють історики. Тризуб – це князівський знак князя Володимира Великого або родовий гербовий знак Володимира Великого та його нащадків. Це часів Київської Русі. Він багато значить, тому що його знають у різних куточках, його знають за кордоном, його і тоді знали по всіх іншим країнах, да? Не тільки на всіх землях він був розпосюджений Київської Русі. 19 лютого 1992 рік тризуб затверджують державним гербом України. Відтоді щорічно відзначають його день народження. За ці роки так і не знайшли єдиного трактування тризуба. І у кожного є своя версія. Я читала про це, те, що це означає як голуб, а тобто це символ миру. Деякому значенні. Є ще такий варіант, що це символізує слово «воля», що наш тризуб складається з 4 літер, і це воля. Це княжа корона, яка була на початку князя Володимира. Вона була трошки завишки менша і трошки ширша. І коли її зробиш трошки менше і трошки ширше, дивишся, це княжа корона. І всі вони вірні, говорить історикиня Тетяна Цимлякова. Та додає, існує понад 40 трактувань тризуба, яке точне – невідомо. Якщо розібрати цей тризуб, то це складається слово «воля». Якщо розібрати по частинкам, інші висувають про те, що сокіл, який падає з висоти, да, він вже це знак роду Рюриковичів. Далі він пов'язаний там із монограмою і Володимира на столі. Для деяких художників тризуб слугує музою. Його зображують забинтованим у вигляді якора чи кленового листка. Але для кожного він надалі символізує одне – волю. Антоніна Чайкова, Лерія Токар та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».